Цей рік має реально великі особливості порівняно з минулим, хоча вже в тому році ми теж відчули ці особливості. Що я можу сказати? Ми вже з того року маємо деякий досвід, і тому починаємо цей навчальний рік, враховуючи цей досвід, отриманий нами в минулому вже році. По-перше, які особливості? Ну, обмеження санітарні, які запроваджені постановою номер 50 Кабінету міністрів України, а це масковий режим, до якого повинні дотримуватися всі здобувачі і всі учасники освітнього процесу, тобто і викладачі, і персонал. Це стосується, правда, лише перебування в місцях загального користування, в класах цього можна не робити, в аудиторіях. Це максимальне обмеження пересування студентів, скажімо так, перемішування різних груп, різних курсів. Те, що ми зробили, ми врахували це і розвели по різних корпусах різні групи, обмежили, закрили, перекрили переходи між цими корпусами, змістили дзвінки. Тобто все зробили для того, щоб мінімальна кількість людей одночасно могли тут десь якось перетинатися і зменшили тим самим ризики. Само собою, багато питань викликають питання суто санітарії, тобто санітарні кімнати, облаштування їх, це мийні засоби, це електросушарки і так далі, і так далі. Чому це багато питань викликає? Тому що фінансування, власне, як, мабуть, і в всіх інших закладах, якогось на це не передбачено. А все це достатньо коштує недешево. Тобто це достатньо великі фінансові витрати, які от треба якимсь чином відшукати ці фінанси, а їх насправді недостатньо. Тому це такий виклик серйозний. Поки що ми маємо ці ресурси, я не знаю, на який час у нас вистачить можливостей забезпечувати ними. От в цьому є проблема. Я думаю, ця проблема стосується не тільки нас. Все це продумувалося ще з літа, з досвідом минулого року. Щодо самого освітнього процесу, то той досвід уже карантину при закінченні попереднього навчального року ми зараз використовуємо і розвиваємо. Нам вдалося в тому році на якісно гарному рівні провести освітній процес. Ми запустили дистанційні форми. Добре, що на той час ми мали вже автоматизовану систему управління освітнім процесом. Деканат така є. Я не скажу, що це була така дуже сучасна комп'ютерна програма, але вона нам дозволила забезпечити виконання навчальних планів. І ми починаємо з цього і зараз. Хоча зараз ми взялися всерйоз за платформу Moodle, освітню платформу, і будемо її запроваджувати дуже інтенсивно, розуміючи, що попереду ще багато невідомого, і, можливо, нам доведеться переходити знову на дистанційні форми, і, можливо, це буде й тривалий час, тому ми всерйоз заклали плани цю роботу. Вчора була педагогічна рада, всі ці питання там були розглянуті детально, були розроблені і затверджені заходи протиепідемічні, був розроблений і затверджений алгоритм дій в разі надзвичайних ситуацій при виявленні хворих там і так далі. Все, що можна було передбачити, якби зарані, ми начебто зробили. Проте ситуація міняється кожного дня, і зрозуміло, що треба бути весь час готовим до тих змін, які можуть відбутися як у нас безпосередньо, так і, наприклад, з врахуванням якихось рішень вищестоящих органів, які мають на це компетенцію. Тому ми в стані такого бойової готовності починаємо навчальний рік. Я думаю, що все буде успішно, і хотів би в цьому плані сказати, що свято не відміняється. Я хотів би привітати всіх освітян, всіх працівників коледжу, всіх учнів і всіх студентів нашого коледжу, і всіх учнів шкіл з цим святом, і батьків. Все буде добре.